Всім привіт, друзі! радий вас вітати, як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Ну і сьогодні нашим гостем традиційно, як для п'ятниці, стає експерт з питань комунікації і багато хто ще, як я його завжди традиційно представляю, Юрій Богданов. Привіт, вітаю, друже. Ну що, е як завжди, обговоримо новинки, які у нас відбуваються. Ну, не хочу вас лякать, правда, от щойно пішла вже інформація, що в море вийшли російські кораблі з калібрами. Що свідчить про те, що, скоріш за все, завтра. Або сьогодні ввечері, або вночі, або завтра. Цілком реально на нас очікує наступна велика масована ракетна атака. Я в жодному разі вас не там намагаюся якоїсь паніки підставити, але просто ну ви маєте розуміти, що це цілком реально. Тому готуйтесь, друзі. Заряджайте павербанки, готуйте запаси води. Ну і все те, що я думаю, всі вже в принципі навчилися за цей час робити. Ну і тим більше, по-моєму, вже ж багато говорила наша розвідка про те, що, скоріш за все, на Різдво нас привітають. Правильно ж? Я думаю, тільки на Різдво ну, або на Різдво, або на новий рік, враховуючи, що Росії треба для підготовки до кожного наступного удару там від 10 до 15 діб. Тому або на Різдво, або на новий рік нас точно чекає якийсь подарунок від росіян, можливо, навіть два подарунки, ракети і шахеди, шахеди, ракети, як вже піде. Тому я дійсно доєдную до твоїх рекомендацій бути готовим кілька діб. Жити без світла або з нестабільним постачанням електрики, то, власне, я думаю, що головне зараз, що росіяни можуть зробити після анонсу постачання патріотів, нам це власне спробувати задати максимального збитку, поки в них ще є така можливість. Тому вони безперечно будуть намагатися це зробити, особливо намагаючись зіпсувати нам свята, ми ж ще не забувай своїм. Перенесенням святкування різдва дуже сильно б'ємо по іскрепах, і вони безсумнівно будучи ідеологічно виправдовувати свій ракетний удар на 23-24 грудня. Якщо він буде, тим що ось ми вам з за те, що ви зрадили нашого нашу віру, православ'я і така інша маячня. Ну, ми знаємо, росіян вони переважно мелять чепуху. Ну, це понятно. Ну, просто не міг вас про це не повідомити. І для мене це дуже хороший маркер завжди, коли кораблі з калібрами виходять, значить слід бути готовим. бо вони завжди використовують таку комбіновану схему одночасно і стратегічна авіація, тактична авіація, флот. Ну і ще, якщо є можливість Бо, наскільки я знаю. Так що таке, друзі, да. Я дуже сподіваюся, що наше ППО до цього готове максимально. Ми ж це все бачимо. Я думаю, якщо ми це вибачимо. Бачимо цивільні люди в новинах, то я думаю, що наша армія це бачить на своїх радарах, я думаю, ще заздалегідь до того, що відбувається. Ну не будемо гадати на каву і гущі. Мені просто цікаво своєї точки зору. Наскільки посилилась за грудень ППО Українська? Тобто, чи дійсно понахпонанадходили всі ці речі, про які нам говорять наші західні партнери, наші західні друзі? Я думаю, що ну, по-перше, ми знаємо про те, що ми вже отримали. Ми отримали дуже багато комплексів. Е і європейського, і американського по і хокк тому числі у нас ще немає патріотів, Вони вони надіють, не думаю, на найближчі місяці і, знову ж таки. Ми не знаємо які там цикли підготовки, чи тільки починається підготовка, чи вона буде чи вона вже була, вже була, чи вона відбувається, але факт залишається фактом. патріотів в нас ще нема але наш по зросла, ефективність зросла. Ми бачимо це на на прикладі відсотку від, від збитих російських ракет. Якщо на початку війни ми збивали десь 40-50% ракет, то зараз ми збиваємо 75-80. Пан Залужний у своєму інтерв'ю комунікував, що ми збиваємо 76% в середньому, тобто коефіцієнт 70, ну 76, тобто зі 100 російських ракет долітає лише 24. Знову це ж таки, до хрена, це до хрена, знову ж так, це правда, але це набагато менше вже ніж на початку війни. Крім того, російські ракети не всі влучають. Ми розуміємо, що одна-дві ракети це вже вони вже роблять великої біди. Але ми розуміємо, що було, якби наш ППО було слабшим. Знову ж таки, у нас багато хто може там жалітися, що чому ППО не дали раніше, але знову. Нічого не можна робити одночасно, швидко і е, з випередженням графіків, тому що комплекси ППО, такої ефективності, яку нам надають союзники, їх не так багато в світі. Це дійсно штучний товар, який дуже багато коштує, який є дуже важким в виробництві. Е, тому я думаю, що е, навіть у порівнянні з початком е, року. Ми, ми Початком року, з початком цих обстрілів, ми маємо вже принципово інший рівень ППО, ніж в нас було до цього. Тому кожна наступна атака буде менш ефективною, але знову ж таки, доки хоча б 5-10 російських ракет будуть долітати, наслідки будуть доволі руйнівні і неприємні. Але знову ж таки, не порівняні з тим, які могли бути. Тому, власне, я думаю, що Надходження тих 30-40 комплексів ППО різного класу, які ми вже можемо рахувати сукупно, дійсно дуже сильно покращили захист і наших міст, наших критичних інфраструктури, і наших військових. Тому що треба ж ново розуміти, частина ППО, яку ми отримуємо, це ППО, яке використовується на фронті, яке може бути вивісне саме на фронті. Тобто не можна, умовно. Не завжди можна тим ППО, який захищають наших військових, там, ППО тактичного рівня, оперативного рівня, ППО для сухопутних сил. Його не завжди можна використовувати для захисту електростанцій чи міст. Це вже для цього потрібно ППО стратегічного рівня. І перші такі комплекси, власне, які ми отримували, це Насамс і Хоук, вони почали надходити тільки на листопад-грудень. І, власне, зараз їх стає більше, наш захист буде зростати. Добре, ну окей, що тут обговорювати. Я думаю, це все завтра побачимо. Я дуже сподіваюся, побажаю там завтра чи післятва. ну Це ж ніхто не знає, коли це все буде, але буде найближчим часом. Повторюся, тому що очевидно, що інакше б вони не виводили з ризиком, до речі, для своїх кораблів. Ці кораблі, власне. В море. Тому що ви ж розумієте, що після того, як Україна показала, що вона, в принципі, має а, морські дрони, то будь-який вихід російського корабля, я вже не кажу, кудись ближче, там уже ракета прилетить від нас. От. ну Це, в принципі, для них ризик. Тому вони це явно роблять не просто так. Так що будьте готові, друзі, я вас в жодному разі не залякую, але, ну, як то кажуть, попереджений, значить озброєний. Добре, а тепер пропоную перейти до власне, підсумків того, що вже відбулося на цьому тижні. А тиждень, насправді, для України, на мій погляд, був досить удалий. Я би сказав навіть дуже супер проривний, тому що візит президента Зеленського у Вашингтон, незалежності від там наших політичних подобань, був дуже вдалим, мені здається, от ми зараз про це поговоримо. Але розпочати хочете навіть не з нього, а зі свіжої новини, яка сьогодні надійшла. Ми вже багато разів обговорювали цей закон про конституційний суд, який був прийнятий Верховною Радою, закон, який був прийнятий. Так, щоб не виконати, грубо кажучи, головну вимогу наших європейських партнерів, щоб конституційний суд був незалежним, щоб процес його підбору був під контролем міжнародних спостерігачів. Однак його прийняли так, щоб, грубо кажучи, голосів у міжнародних спостерігачів і українських представників були порівну, і у міжнародних не було права вето, не було ні ніякого переваги. Тобто, щоб, грубо кажучи, всі, кого захочуть протягти або влада, або суддівська мафія спокійно змогли пройти. Ну і наскільки я розумію, європейці сьогодні вже прямо перед голосуванням Венеційська комісія виступила проти. А зараз вже я наскільки розумію, євросоюз виступив не ну, як я не знаю. Рекомендаціями, чи як це правильно по я б сказав, це наполегливий наполеглива порада, mm -hmm. все ж таки виконати цю вимогу. Я трохи зверну увагу на два маленькі нюанси. Бо давайте більше подробиць, mm -hmm. коли ми отримували статус кандидата в ЄС, це власне те, що сталося влітку. Нам було виставлено сім вимог. Так. Серед цих вимог була така реформа Конституційного суду добору, який дозволив, яка дозволить отримати перевагу в, в у конкурсній комісії для міжнародних експертів, які мають певний авторитет і репутацію, щоб унеможливити можливість для влади або тому ж таки для суддів монополізувати підбір Конституційного суду. У нас було багато. Від депутатів, які казали, ну ви ви ж бачите, а проголосували три на три, тобто три міжнародних, три да, українських. Да, да, да. І багато депутатів навіть в коментарях до моїх текстів чи до текстів людей, які цим професійно займаються, до Михайла Жорнакова писали: Ну, от ви ж бачите, є паритет, є три на три, що вас не влаштовує, це що в нас буде зовнішнє управління, якщо в нас буде більше наземців, ніж українців. На що в мене як завжди є два питання? Перше, якщо... Ми не можемо без європейського та американського копняка прибрати суддю Вовка і ліквідувати ОАСК, чи взагалі штовхати судову реформу. Ми не можемо призначити голову антикорупційної прокуратури чи оголосити нормальний конкурс на голову НАБУ. То чого вони мають нам довіряти давати нам гроші для того, щоб ми... Реформувалися, підтримували свою життєдіяльність діяльності вивели війну. Якщо ми не даємо їм право насправді не право керувати нашим судом, а право контролювати, щоб туди mm -hmm. не потрапляли корумповані покидьки. Так. Це цілком логічна історія, яку власне сьогодні нам рекомендували виправити, тому що. Знову ж таки, треба думати, що європейці намагаються якось Україну принизити цю історію. Ні, ні. Тому що сьогодні надійшла ще одна цікава новина. Наш е, друг е, в лапках, пан Орбан, Орбан, Орбан. сьогодні Орбан. Позбав, був позбавлений, його ки була позбавлена 22 мільярдів євро, угу. які Угорщина не отримує через те, що Орбан гальмує судову реформу. Тобто. Будь-яка країна, яка хоче отримати європейські гроші, яка хоче за рахунок Європи розвиватися або просто підтримувати своє існування, як ми зараз маємо це робити, яка хоче стати частиною ЄС, має виконувати певні стандарти цієї організації. І тому для мене взагалі була ну. Я не здивувався, що це відбулося, тому що будь-яка українська влада, що попередня, що нинішня, намагається виконати європейські умови так, щоб їх трохи не виконати, щоб трохи залишити собі більше повноважень. Але як можна щиро йти до ЄС, де ти маєш виконувати спільні правила і ігнорувати ті правила і вимоги, під якими ти сам підписався, коли отримував статус кандидата? Власне, такого протоканта до ЄС? Тому нічого страшного не буде, і всі, хто власне казав про те, що влада буде вимушена, все ж таки прийняти 4 на 3 формулу на 3х3, вони виявилися правими. І тепер просто в січні місяці, коли прийде час звітувати перед ЄС щодо виконання вимог, під які ми самі підписалися, цей закон Верховній Раді я думаю, буде скоригований у бік 4 на 3 Тобто зараз Ленського витує. Він його і вже підписав. підписав. Ну, так і Що з ним робити? Далі все дуже просто: як, або правовий комітет, або Кабінет міністрів, або президент вносять свій законопроект, яким виправляють цю е, сумну помилку. Я поняв. Але... Це вже було з нами. Ну, це, це вже було. було з набу, це вже було з САПом, це було багато в яких кейсах при попередньому президенті. І це буде ще дуже багато разів. Ми будемо намагатися, не ми, а владні інститути, намагати союзників. Союзники скажуть, а та-та, ми будемо провети, що гроші дуже треба, це дуже просто. Я тобі відповім двома цитатами живих класиків української політики. Спочатку це ж було вже, як казав Лоніди Кучма, а друге, це казав екс-мер міста Суми Геннадій Мінаєв, який казав, що в мене калізія підпис і підпис От. Я дуже люблю цю фразу. Я ти бачив це відео, там реально він такий злітці. Хлопці, в мене юридична калізія, в мене підпис і підпис десь. Це, мені здається, просто квінтесенція українського політичного життя. От як Так. Тут навіть нема чого, не бачу цього відео, але тепер зниду. Подивись, да. це прям я тобі кажу, я його дуже люблю. Це, це геніально. Це просто, от знаєш, як Юлія Володимирівна, яка говорить: пропало все. Це, це от знаєш, от, Колекція, знаєш, я б випустив. Тут Для зараз. Юлії Володимирівня все так і є. Да, да. Не, знаєш, як колись випускали знаєш, золоті хіти, там, типа 90-х, типу, золоті хіти української політики там, конечно, має бути там з цим всім всі слова Геннадія Кернеса, там, типа, от денег ніхто не дасть. Було дуже цікаво Це... почитати мемуари такі, честі мемуари або чесний підручник за історію України 90-х, 20-х років, 90-х. А, 20-х. А, в смысле, і тих, 20-х. 90-х 90 років 20-го століття і 20-х років, тобто за ці 35-40 років, які ми відсвяткуємо. В 31-му році було багато як дуже трагічного, так і дуже комічного. Це властивість будь-якої молодої нації. Це факт. Добре. Ну я думаю, з приводу цього закону побачимо, як буде. Я дуже сподіваюся, що українська влада розуміє, що, як казав Юрій, правильно, такі прям дуже. Настійливі прохання і рекомендації варто виконувати, тому що дійсно я до, до, до слів про Орбана, я ще додам напевно, наприклад, величезний конфлікт, який у Польщі був з приводу того, такий конституційного суду. Ну він був, друзі, і ще у низки країн. Тому це насправді дуже серйозна тема, які європейці приділяють дуже велику увагу, тому що всі знають, що буває, коли влада починає намагатися покласти лапу на конституційний суд. Ніхто не хоче орбана 2 тому що, чесно кажучи, мені цікаво. Європа взагалі збереться якось наводити лад з Угорщиною. Типу. Е, я скажу чесно, я бачу там по настроям у Угорщині, і в Угорщині знову ж таки. Це це не Туреччина, це не Росія, це не Китай, це демократична країна, яка має певні нюанси. Але на словах та вона конечно, Орбан Орбан цілком може програти вибори, тому що в нього є опозиційний мер Будапешту. Він його Но... теж посадить як Ердоган. Не зможе не зможе посадити, бо бо Угорщина забагато підписалася під спільними протоколами з ЄС НАТО, і вона все ж таки набагато більше економічно і фінансово залежна від ЄС та союзників, ніж Ердоган, який має достатньо профіцитну і молоду націю економіку, тому. Я думаю, що Орбан закінчить як і всі такі напівавторитарні володарі Європи останніх там 30 років. Він програє вибори і піде собі спокійно на політичну пенсію. Можливо, от, потрапить під суд і сядуть у в'язницю, як це сталося з Саркозі у Франції, чи ще у кількома такими скажімо, в лапках політиками ізоляціоністами, які насправді, як потім з'ясовувалося, були. Понурені у корупцію і власне зловживання владою. Тому я думаю, що Європа і Америка і НАТО, і ЄС вони чекають, коли Орбан програє вибори, щоб не щоб просто Угорщина знову повернулася до нормальності. Тому що в принципі ми спостерігали Угорщину всі 90-ті і 10-ті роки, коли там не було Орбана, коли там були менш акцентовані всі ці антиміграційні, антиєвропейські там антісоросівські. Історії і ідеології, і власне Угорщина була однією з найбільш успішних країн в плані реформ. І за великим рахунком Орбан досі виїжджає на тому, яких економічних успіхів досягла Угорщина в нульових, коли вона однією з найбільш успішних пострадянських країн, ну постсхідно країн реформувалася навіть з випередженням графіка тієї ж Польщі дуже досить довго. Це, е, зараз є відкат. Є чому відкат так і у Польщі є певний консервативний розворот, і у Румунії, але і польський консервативний розворот, і румунський консервативний розворот вони, по-перше, антиросійські, по друге, вони дуже проамериканські. А угорський консервативний розворот, він е, не проросійський, він скорі, скоріше профашистський, і щоб власне було в Угорщині в 30-40-х роках вже. Минулого століття, і тому Орбан тяжіє до всіх цих чудових людей в Клапках, як Путін, Сі Цзіньпінь, Ердоган, і розповідає, що треба, щоб Америка і Європа домовлялися з Росією, бо для, для Орбана це зрозуміла риторика. Він спирається економічно на на, на Китай і Росію, саме тому, що. Е, для нього і для його умовного виборця дуже зрозумілий цей, цей ну, ця імперська ностальгія, і Угорщина поки що живиться цією ностальгією за рахунок європейських грошей. Але рано чи пізно вибори будуть програні, Орбан піде, і я впевнений, що Угорщина повернеться до певної нормальності, і у нас з угорцями все буде окей. Дай Бог, дай Бог, щоб так воно. Ну, це можна зробити. власне, з меншими витратами ніж спроби налагодити нормальні відносини з білорусами чи з росіянами це, це не, навряд в можливо в кількох поколіннях. А з горцями у нас немає ніяких невиправних розбіжностей. Вони політичні. Ми слава богу, кров один одного не проливали за останні десятиліття, 80 років, 80 років. і тому це скоріше політичні розбіжності ніж те, що що не можна виправити. Ну, дай Бог, дай Бог, щоб так було. Ну, я хочу там на нашу другу половину програми залишити тему власне візиту Зеленського. Про це ми поговоримо окремо. Ну, от, Щоб закінчити цей блок, я ще хотів тебе попросити прокоментувати заяву Еммануеля Макрона, який у нас після візиту Зеленського до Сполучених Штатів Америки, після багатьох дуже таких вікопомно... Резонуючи правильних для України заяв від американського політикуму, причому абсолютно всіх мастей, від президента там до лідера опозиційної партії, виходить і Макрон і каже: Ребят, ну я думаю, взагалі мало ймовірно, що Україна вступить в НАТО, і взагалі, все-таки так, да, Україні треба дати якісь гарантії безпеки, але і Росії треба. І взагалі є за те, щоб європейські країни якось менше орієнтувалися на Америку в питаннях безпеки, і ти такий думаєш. Ну клас. Ні, ну понятно, що він далі говорить, що не одна Китай, Туреччина, там тіно одні Китай Туреччина мають займатися мирними переговорами. Я розумію, що пан Макрон хоче сам так сказать лаври глави Європи на себе приміряти. Але ну чесно кажучи, коли ти знову чуєш такі розмови, навіть коли вже такі люди як Кісінджер пишуть, що типу, взагалі, навіть, навіть мова не може йти про те, що Україна не буде в НАТО. Ти думаєш такий… але є одна розбіжність. Кісінджер каже, що ми маємо не йти далі 24-го, кордоні 24 лютого. А і навіть по тим територіям, які були після потрібні якісь незалежні референдуми. А на відміну від цього, пан Макрон е, чітко артикулює, що Україна має все повернути, а далі вже про НАТО і таке інше. Це важливо. Друга історія. Треба розуміти, що е, крім бажання залишитися за столом перемовин майбутнім, Мак е, для Макрона важливі типу ті протиріччя, які є зараз між ЄС і Америкою, тому що вони зараз дуже сильно об'єднані питанням. Протидії Росії підтримки України, і це mm -hmm. круто. Але в них є одна дуже велика базова історія, яка зараз є проблемою. Через е, те, що Америка зараз в Америці зараз відбувається реіндустріалізація і вводяться дуже різноманітні обмеження е, для торгівлі, е, в тому, і в тому числі е, деякі вимоги, які вводить Європа по екологізації, Америка відміняє, там такий де досить. Е, Специфічний процес дуже багато виробників, які працювали в Європі або могли бути в Європі, зараз тут в Америку. І коли Макрон був в останній раз в Штатах, він робив окрему заяву після перемовин з Байденом про те, що американці виявляють недружність до Європи і до Франції, в тому числі, через свою економічну політику, яка спрямована на економічний розвиток Сполучених Америки і не враховує інтереси Європи. Тому я думаю, що треба все ж таки дивитися на це бана більш комплексно, тому що у Європейського Союзу і у Франції, зокрема, є багато економічних питань до Америки, і тому, коли вони кажуть, що ми хочемо бути суб'єктом в цих переговорах і в діалогі з Росією, і з тим, щоб не тільки залежати від американської безпекової доктрини, яка дійсно зараз орієнтована на чітке протистояння з РФ, і там не скоріше. Ну знову ж таки. РФ зараз виступає силою, тобто ну силою в тому сенсі, що е, д, тупой кулак, ту, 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 тупі кулаки це Росія. Китай виступає в якості економічної складової цього протистояння. А Європа все ж таки хоче зберегти суб'єктність, тому що вона і так буде залежати дуже сильно від вже американської енергії. Да. Е, і в умовах, коли американці роблять реіндустріалізацію, в них зростає промисловість, тому що багато вони вивозять виробництво з Китаю назад до Америки, що логічно, і взагалі з Азійського регіону, Європа відчуває свою економічну вразливість. І тому це ще трек перемовин з Америкою. І я, там, я не вправдовую Макрона, ми маємо ж все ж таки розуміти, що він, кажучи про необхідність щось дати Росії, каже про більш далеку перспективу, ніж ту, яку ми можемо. Порносувати зараз, тому я би особливо почув. Ну до речі, я ж кажу на цьому тижні було дуже багато різноманітної цікавої інформації, яка, на мій погляд, є супер просто оптимістичною для України. Ну найпростіше те, що це вже було після візиту Зеленського, коли і Конгрес і Сенат прийняли новий, наприклад, бюджет Сполучених Штатів Америки безпрецедентне. Він просто за розміром 1,7. Трильйона доларів, з яких вже фактично 45 мільярдів піде в Україні. Країни J7 оголосили про те, що вони нам мають намір передати 32 мільярда доларів. Ну просто. Євро. Ой, пробач. Вони про євро, казали. Євро-євро, ти абсолютно правий. Ну і багато решта хороших новин. От буквально щойно бачу новину, що Болгарія, наприклад, оголосила про поставки Україні саме зброї і техніки вперше з початку війни, друзі. Це теж я вам скажу дуже проривна історія. Чому що Болгарія, це якщо комусь здається, що це смішно, ха-ха-ха, Болгарія, не птіця там, там ні загальний. Вот ідіотська радянська хі. Я вам хочу сказати, друзі, насправді, що при цьому ви маєте враховувати, що Болгарія є супер важливою для нас країною, тому що там є велика кількість військових е, виробництв для техніки радянського взірця і дуже великі запаси різноманітних боєприпасів, які є дуже дефіцитними для України. Тому прям Болгарія це прям нам must have, must мастхев Ну менше з тим я пропоную нарешті перейти до візиту Зеленського. Е, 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 як він з'їздив? Основні меседжі, що ти помітив, що важливо, що не важливо. Прошу. Найголовніше це те, що інформаційно американці казали про новий етап у війні. І сказали, що вони, власне, запросили Зеленського приїхати саме зараз, саме до них. Тобто це вони, це вже зрозуміло, що це саме американці виступили. Американці запросили його до себе. І, і, і на перемовини з Байденом, і для того, щоб власне, він виступив у конгресі. Так. І ми бачимо, як президента зустрічали дійсно, ну, Можна сказати, що це був тріумфальний візит, але не зовсім тріумфальний, я скажу далі, чому. Але все ж таки Зеленського дуже тепло приймали і приймали тепло як президента країни, яка є зараз символом боротьби за свою за свободу у Західному світі. Що з позитивного? Перше, це гроші, які ми отримаємо і їх буде більше. Друге, це те, що вже є прецедент передачі нам дуже технологічної зброї і Петріот це це не тільки про ППО, а це про новий рівень довіри до України, який передають дуже складну і модернізовану техніку, кремлівський ідіот. Я маю увазі Путіна сказав, що Петрі застарілі і вони їх дуже легко пощолкають. Знищить, тобто тут, але я хочу нагадати там пану Путіну, хоча він навряд чи це почує. Що вони за 8 місяців не знищили за 6 місяців, не знищили жодного Хаймарса, угу. який є все ж таки менш складною технікою, ніж е, ПО Петріот. Тому, власне, навряд чи це здасться. Це відкриває для нас новий рівень доступу до технологій. Я думаю, що буде далі більше ППО, більше такої зброї. Крім того, ми бачимо, що вже фактично щезла з риторики американського політику, можливо історії про рубежі 24, що Крим особлива історія, про перемовини всі орієнтуються на те, що Україна має виграти на полі бою. Однак, при цьому, що я вважаю з недоліків і причин цих недоліків, американці все ще намагаються контрольовано. Путіна заганяти у безвихідь, тобто вони дають нам поступово підвищують нашу озброєність відповідно до загроз, які створює Росія, що сказав Кірбі вчора. Що Байден навіть готовий до зустрічі з Путіним, але тільки в разі, якщо той буде дійсно серйозно налаштований на перемовини. А і до речі, дуже зрозумілий маркер цих перемовин: це російська армія геть з України. Угу. І це достатньо гарний сигнал. І саме тому ми ще не отримали атакам, саме тому ми ще не отримуємо американські танки і деякі інші види наступальної зброї, яка нам була б дуже корисна, тому що все ж таки. Американці крок за кроком збільшують допомогу і технологічність допомоги відповідно до того, як Росія не йде на це на ці перемовини. Знову ж таки, ми можемо врахувати, що треба швидше, що недостатньо все швидко відбувається. Але знову ж таки, американці і європейці мають думати про весь світ, мають думати про свою громадську думку і тому. Всі поступово готують людей до думки про те, що Росія просто не тобто те, що не те, що зараз Україна отримує все більше і більше зброї, і насправді за ці 10 місяців ми проробили шлях набагато швидший ніж за минулі 8 років, чи будь який інший американський союзник, який ввів війну будь-коли, тобто ми отримуємо все швидше і швидше необхідну зброю. І я думаю, що там за півроку у нас буде зовсім все, хоча нам, звісно, хотілося б швидше. Але головна історія з візитом Злеського в тому, що йому чітко сказали і сказали нам всім, що Америка з нами до перемоги. От слухай, давай спробуємо проаналізувати от який момент. Насправді дуже важливий. Я сподіваюся, ніхто не живе в світі рожевих поні і розуміє, що у кожної країни, особливо такої великої, ну, напевно, лідера світу, яким є Сполучені Штати Америки, є свої цілі. В тому числі і цинічні і прагматичні, нічого поганого в цьому нема. Просто, напевно, майстерність будь-якого політика чи аналітика в тому, щоб це враховувати. Так от в чому можуть бути довготривалі ціни, ціни пробач, цілі Сполучених Штатів Америки, от, грубо кажучи, в російсько-українській війні. Тобто, яким було б для них бажане закінчення війни? Тобто, ну з моєї точки зору, якщо от зовсім цинічно-прагматично підходити, то у них є два моменти. Перше, а найголовніше, чи хочу американці, чи хочуть, наприклад, американці розвалу Росії? Я не впевнений. Я вважаю, що насправді вони би з задоволенням би ослабили Росію. Ну, в ну, там не знаю, в найкращому варіанті вони би забрали в неї ядерну зброю. При цьому я би задоволений, я думаю, вони б задоволенням би зробили що, щоб вони там поміняли владу, щоб там до влади прийшло щось більш-менш переговороздатне, і щоб Росія перетворилася на, скажімо так, союзника, в тому числі в боротьбі з Китаєм. Що би вони хотіли для України? Ну я думаю, що в ідеалі вони би хотіли напевно для нас а, чергову таку історію успіху, яку американці можуть собі записати в плюс, типу там Західної Німеччини, Південної Кореї. Там, ну ти розумієш що я маю. на увазі. Ну, це так в ідеалі. А от тобто, і виходячи, ти погоджуєшся з тим, що, напевно, це їх цілі чи ні? Чи от вони хочуть знищити Кремль, щоб Росія там? Я, думаю, що це вони... я навіть скажу так, що я вважаю, що твої цілі, вони тих трошки переоцінюєш. Не, це, це не мої. це. Я так... ну, як, ти, як ти їх бачиш. так. Я би сказав так: що у американців зараз глобально є е, три. По-перше, я не вірю у план на 50 років. Там на 10 років тому, що знато швидко змінюється світ. Є певний вектор, і я думаю, що головний вектор в тому, щоб обмежити агресивність Росії до прийнятного для американців рівня. Угу. Який це прийнятний рівень? Ну він змінюється з 24 лютого, особливо він змінився насправді після того, що всі побачили в Бучі Верпінії Маріуполі, що Росія це країна, здатна на геноцид. І зараз мета одна: обмежити їх агресивність і обмежити їх довгострокову можливість вести агресивну війну. Це те, яку мету американці зараз дуже чітко артикулюють і переслідують. Я впевнений, що вони не тільки не розглядають розвал Росії або хаос в Росії як мету. Я впевнений, що вони розглядають це як загрозу. Тобто це не тільки не є їх метою, це є тією загрозою, в тому числі, яка обмежує їх. <кій> Бажання задавати Росії шоку... шокуючого поразки. Тому що, і саме тому я теж скептичний до того, що в них є мета прибрати Путіна чи його оточення від влади. Це дуже походить на ситуацію 91-го року, коли Америка дуже боялася розвалу Радянського Союзу. І навіть тодішній президент Штатів Джордж Буш старший приїздив у Київ і вмовляв українців не виховувати складу СРСР. Це легендарна промова про Чікін Київ. Тому я впевнений, що вони бояться розвалу Росії, не бояться, а скоріше вважають це великим ризиком через те, що дуже багато різноманітної зброї, різноманітної зброї масового ураження, хімічних підприємств, бактеріологічних підприємств, можуть потрапити зовсім не в ті руки. Не можна сказати, що Путін і являється якимись тими руками, які можуть адекватно поводитися з цією історією, але як мінімум вони фанатики. Не фанатики, які готові померти за свої переконання. Вони хочуть жити, вони хочуть жити добре. А потрапляння ядерної зброї у руки якихось гіркіних чи пригожин, я думаю, теж цілком цинічна особа. Там, гіркіних маторол і прочих, гіві от це вже проблема. З маторола, я думаю, є тут певні. Обставини, які мені здається, завадять, щоб йому потрапила будь-яка зброя руки. Моторол – це архетип. Він, він, він давно помер, але прошу. справа його жива. Тому я думаю, що вони в першу чергу хочуть обмежити російську агресивність. Чи врятує це Росію від розвалу, чи від громадянської війни, чи від краху? Я не впевнений, тому що ніхто не шкодить Росії більше ніж самі росіяни, і в першу чергу власне Путін і його оточення. Тому е головною загрозою для Росії залишається його керівництво, яке власне знищило в Росії зачатки федералізму, зачатки демократії і перетворило країну в абсолютно централізовану тоталітарну державу. Е тому для американців. Саме сценарій, коли росіяни йдуть з України, підписують мир, певні гарантії безпеки і не претендують на агресію в, цьому, в цій частині світу, навіть при там, тамошнього режиму їх цілком влаштує. Про а а... Китаю. І те, наскільки вони зближаються, я нагадаю, що в той самий день, коли Зеленський літав до Вашингтона, Дімо Алкаш медведєв Полетів до Сідіньпіня, ми Знаєш, до речі. Я так і не зрозумів про що вони домовилися чи не домовилися, але факт я факт розумію. Я скажу чесно: при всіх е, короткострокових ризиках від Китаю е, ми не можемо знати, і американці не можуть знати і наскільки Китай залишиться загрозою через 5 чи 10 років, тому через демографічну кризу і. Через те, що їх економічна модель вже себе вичерпала. Це О, Я так роз, я це чую вже років 15 Юрій. Ні, ну диви. насправді. О, я тобі кажу, вже кажуть, все, в Китаї починається якась проблеми, все там все скоро накриється. А просто, в принципі, не треба ніколи поспішати. Тому що є три маркери, які за якими завжди треба слідкувати: перше, це економічне зростання, друге джерела економічного зростання, третє довгострокова демографія. Якщо. Е Попередні 30 років Китай зростав за рахунок експорту за рахунок розвитку депресивних районів. То останні 10 років Китай зростав переважно за рахунок внутрішніх реінвестицій, будівництва, будівництва міст примар і чоловіків, які на так, назвали, і намагання інвестувати в країни третього світу, Африки і Росію, Висмоктування з них так. Да. Тобто таке, інвестиції з висмоктуванням. А зараз ці історії в цілому себе теж вичерпують, тому що в Африці вже дуже багато людей, які невдоволені Китаєм, бо економічне рабство західних країн виявилося менш рабським ніж контроль Китаю над Африкою. Боже, білий супрематист, Юрій, я дивлюся, ти як там було в Расіст? Росіст, расист, да. так <рес> да. я, не, я не расист, звісно, але ми розуміємо, що китайська компартія не може бути нормальним партнером для будь-якого режиму для будь якої країни. Нарешті, да ладно, серйозно? Крім того, в Китаї політика одна родина одна дитина дає певні нюанси в Китаї. припинилося зростання робочої сили, і поступово починається його зменшення. Довгостроково Китай не зможе рости і так, як раніше, коли і... замість піску куріса... Так, і ну, треба розуміти, що зараз в Китаї заробітна плата середня втричі вище, ніж в Мексиці, і е, саме через те, що там почалася формуватися дефіцит робочої сили. І Кваліфіковані китайці там, ще можуть або виїхати, або мають роботу, а некваліфіковану працю поступово переносять у В'єтнам, у південно східну Азію загалом, яка більш передбачувала. Індонезія, Індонезія, Індія, яка більш молода, яка не має таких демографічних проблем, яка все ж таки є найбільшою у світі демократією. При всіх своїх нюансах Індія специфічна країна. Ми там можемо мабуть, бути невдоволені, що вони там в Росії купують нафту. Але якщо чесно, нам було начхати на Індію завжди, і я не дуже розумію, які зобов'язання ми, ми Індія має перед нами, тому тут є свої нюанси. І взагалі в неї є теж образ на Західний світ, але Росія вона не підтримує як, як агресію, вона просто залишається економічним партнером. Знову ж таки, приваблива для інвестицій Латинська Америка, так само Мексика, яка є найближчим сусідом з США. Тому у Китаї будуть, будуть проблеми. Крім того, ми бачимо, що китайський уряд і як будь-який авторитарний режим схильний бути доволі ефективним, коли все більш-менш нормально, як і Росія, але. Те, що зараз відбувається з ковідом, доводить, що їх політика максимального закручування гайок не спрацювала, і ми не знаємо, ще наслідків цієї катастрофи. Ну, я просто розповім сьогодні. Блумберг, спираючись на китайську офіційну статистику, виявив, що через те, що в Китаї немає, не було сформовано колективного імунітету від ковіду, через занадто жорсткі обмеження, і китайські вакцини, які вони колять, менш ефективні проти нових штампів, Вигадаю, в Україні вже давно колять тільки Pfizer, Moderna і AstraZeneca. Moderna вже по моєму не колять. Ну Файзер. Завжди Файзер. Так, я, я, я собі теж Файзер ставив. E, і в Китаї за три тижні 250 мільйонів хворих. Так це ж не дивно, в них не сформувався колективний. Звісно. Місців. і 20, 20 грудня, тобто позавчора, позавчора, позавчора за день захворіло 37 мільйонів людей. Тобто, Ціла України загила за день, і ми ще не знаємо наскільки цього, чи буде в Китаї це ще зуха, не треба було людей закривати, як я ощувалися там. Я ж я ж кажу. Проблема всіх великих диктатур вони можуть працювати в умовно спокійні часи, але вони схильні до прийняття самовивчих рішень. Тобто, як Росія напала на Україну. Всі аналітики розуміли, хто спостерігав за війною довго, що російських сил не вистачить для захоплення України. Їх не вистачило. Всі розуміли, що китайська ця політика закручування гайок вона не допоможе боротьбі з коронавірусом. І вона не допомогла, вона просто відклала проблему на кілька років. Ну, ну, китайці так. можуть з нову компанію боротьби з гробцями влаштувати. І ефект буде такий самий, що для Китаю, що для їх союзників напад Китаю на Тайвані матиме катастрофічні наслідки. Нам, ну, розумієш, у нас є велика перевага. Ми зараз можемо, на відміну від іншого звіду, думати тільки про себе. Якщо чесно і цинічно на ситуацію дивитися, то Україні напад Китаю на Тайвань цілком вигідний. Зараз ні. Е, знову Тоби ж таки. фокус уваги перенесеться А, Фокус уваги не перенесе не перенес, не перенес, не настільки, щоб ми не отримували потрібну допомогу. Тому що, якби, е, ми боялися ескалації з боку Росії, там збільшення кількості агр... агресивних дій, там з введення з... нових військ російських. Це нас мало лякати. Але проблема в тому, що Росія вже не використала нічого такого, що вона вже використала. В неї немає додаткового людського ресурсу. Ну, На як? Ну, час вони оголосять тобі масову <загальну>, загальну мобілізацію. І... Знаєш, а, і... а чим і... вони будуть воювати? Це один з ми, розрахунків ми, розрахунків дій нас. Про... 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 Ну диви люди не можуть дійти знову. Сибірську до Бахмуту пішки вони мають доїхати на Україна. машинах. Тобто, це все одно буде дуже неефективна історія. І у них буде проблем ще більше проблем з логістикою, ще більше проблем з іншими історіями, і е... жодний напад на Тайвань не заважає Росії це зробити і зараз. Інше право, що вони не можуть з іншого боку. Всі ці чудові країни КНДР. Іран, Китай будуть вимушені повністю серед... на своїх проблемах. І знову ж таки, якщо ми кажемо про те, що ми переростемо з континентальної війни на світову, а це буде вже світова війна, то для нас нічого не змінюється насправді. Ми все ще вимушені будемо вивати з, з Росією. Для нас нічого не змінюється. Це змінюється для всіх інших, тому що вони зрозуміють, що всю цю коаліцію, якщо Китай нападе на Тайвань, це вже буде вісь справжня Тегеран. Москва, Пекін. Вона так і є, помієш. Але і вона буде військовою вже. Хіньян ти ще забув. Ну, Хіньян, це, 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 це як Угорщина в Товісі. Слухай, ну це лімітров, але цей Лімітров, наприклад, виконує зараз роль дуже таку цікаву. Зараз, наприклад, Південна Корея нам трошки допомагає, Польща продає зброю. Ну, от, е я думаю, Північна Корея виконує роль лякал для, для Південної Кореї, щоб там, наприклад, не поставляла зброю в Європу. Чим тобі не варіант? Чи... Я взагалі вибач, я взагалі вважаю, що насправді головним кукловодом цих цих подій є Китай. І саме Китай насправді зараз вирішує наступний ескалацій і всього решта. Ти я... нагадати 10 літаків величезних вантажних, які не так давно з Китаю. Диви диви. Див, я, я в це якраз не вірю, тому що в те, що Китай є якимось там кукловодом. Тому що я майже впевнений, що пан Путін, Китай міг не заборонити Путін нападати на Україну, але я впевнений, що Путін сам приймав рішення нападати і... але він спитав Китай, сказав, може разом, так? Да? Я взагалі впевнений, що між Китаєм і Росією існує певний пакт Молотова-Ріббентропа і пройде. Досить невеликий проміжок часу і світ про нього дізнається. Скажімо так, я розумію, чому існував пакт мотва Ріббентропа між е, Німеччиною та СРСР, а бо, вони, ти не бо вони були двома домінаторами регіону. Вони ділили регіон, де вони були домінаторами. А Росія е, і Китай не ділять Євразію? Ні, е, тому що вони не рівнозначні партнери. Це те ж саме, що якби па, е, знаєш, пакт, е Хорті, от я скажу так, якби існував парк, пакт Хорті Ріббентропа. Хорті, це до він, він Угорщини. Він був. Це був це був союз, де був сателіт і був домінатор. Якщо так, ви тут так само, але це не пакт Молоторібентро, тому що вони не можуть ділити Євразію. У них так, немає таких повноважень. А от мені здається, тут ти трошки помиляєшся зі ну. Це моя версія подій. Я думаю, що насправді подібний пакт існує ще десь з кінця 2010-х років. Мало того, я впевнений, що скоріш за все. Напад, на Росі... напад Росії на Україну і напад Китаю на Тайвань мали бути синхронізовані. І щось мені підказує, що, думаю, Путін дуже поторопився. Причому ну, тут знову ж таки по-різному можна ставитись до президента Зеленського. Я думаю, що одним з головних, до речі, факторів, які пришвидшили напад на Україну, стали дві речі: перше. То, що Зеленський різко, абсолютно неочікувано для, Медвич... для Путіна почав атакувати Медведчука. А це був фактор, який Путін явно не враховував абсолютно, який його просто вибісив. Тому що він, я... ну друзі, ви згадаєте, яку ставку Путін робив на Медведчука. Він її дійсно робив. А другий момент це було те, що дійсно банально, я думаю. А, те, про що ми з тобою завжди говоримо, Путін завжди дуже і ще Росія абсолютно не вміє оцінювати Україну. І вирішила, що якщо у Зеленського виникли великі проблеми, і проти нього є велика опозиція, це означає, що можна нападати на Україну. А люди, коли прийдуть російські війська, значить будуть виступати проти Зеленського. Тобто їм в голову не прийшло, що там у нас якісь внутрішні політичні розборки, але при чому тут взагалі напад на Україну? Тобто можна тисячу разів любити Зеленського, не любити Зеленського. Причому тут це він президент України, і якщо вибачте, нападають на Україну, він залишається президентом. Про що ми взагалі говоримо? Я просто чому мені ці історії з пактами здаються мало Я бачу просто це прояви кожен день. Всі більше і більше. Е, мені, як, ну якби вони існували, Китай би підтримував Росію, А він і так а... Підтримає. Диви, як може була певна програма цієї підтримки, там матеріалами і так далі. Закільки Зараз... ти знаєш, що мало відбутися в 2022 двадцять роках? Зараз це дуже спорадична історія тобто китай допомагаєш чимось росії але при цьому китайський, але при цьому Китай, а він купує стільки Настою. ж грошима він купує стільки ж купував тобто він нічого не збільшилося для росії принцип китайськомати та ворог бачить китайські, ну, ти бачиш китайські мені? банки зовсім це заміщення того що було з європи це так. не історія з допомогою це китай продає в росію більше матеріалів Забираючи в Росії гроші, Тобі, те, що раніше заробляла німецька компанія, це заробляє компанія. Все. Це не є допомогою, це просто китайці і, Ви і її, індійці висмоктують все, що можуть. Чому я впевнений, що не було або було, або не було погоджень, не було плану. Можливо, Путін спитав, але чому я впевнений, що це рішення в його голові було е е е е сформовано, і чому. Не було ніякого згодження з Тайванем, Я думаю, що ну, з нападом на Тайвань мася, mm -hmm. тому що пан Путін не вірив демократію. Вся головна проблема Путіна, Патрушева, всіх їх оточення вони не вірять, що демократія існує. Тобто, це може здатися дивним, але вся їх історія з впливом на вибори, з оплатою партії, вони щиро вважають, що всі країни влаштовані як Росія, тобто імітаційна демократія тільки ці. Росіяни ж вважають себе більш чесним. Вони кажуть, всі ліциміри всюди немає виборів, там просто міняються для виду, як ми з Медведєвим мінялися. Вони взагалі не розуміють, як функціонує демократія і як функціонує що найважливіше, національна держава. Тому що е, Росія в Росії немає національної держави. Росія це імперська держава, де е, є домінуючий етнос, але росіяни не є нацією. Тобто в них немає класичної нації, і для них не зрозуміло, що єднання українців зараз навколо Зеленського і його шалений рейтинг зараз, так і падіння його рейтингу до війни, це не про те, що ось падає. В розумінні Путіна падіння рейтингу влади це падіння легітимності держави. Ну, це да, так, а в розумінні нормальної людини падіння рейтингу влади це невдоволення персонально людьми, які знаходяться при владі. Uh -huh. І якщо зараз нам Зеленського є за що критикувати, і багато за що, але ми розуміємо, що він виконує головну функцію, як, від такої залежить наш, наше наш виживання, і тому більшість його підтримує, не е, робить його е, там керівником на вічно. У Путіна. У голові і у його е, політичного класу е, цього розуміння немає на підкорці. Тобто вони можуть раціонально і думати, що можливо щось таке існує, але їх світогляд виключається. І тому, коли він приймав рішення, виходячи з українського положення, там політичні кризи, знову ж таки, Зеленський, в начебто, слабкий президент, хоча він дивив, що це не так, і взагалі всі вважають, що у нас сильна армія, і що його написав, що ми зараз там за три дні будемо в Києві, за п'ять днів на кордоні. Хоча як я розумію, зараз е, і, Шойгу, і Герасімов намагаються довести, що вони такого ніколи не казали і взагалі були проти війни. Е, тому що нема... І ФСБ звітує, що 5 мільярдів витратили там нас агентів. Но якщо вірити їх звітам, які публікувала, публікувала агентура РУ, то в них мало бути в Україні 90 тисяч активних агентів. Скільки з них виявилося? Реальними, ну набагато менше. менше, я думаю, буде відкрити ще довго. Так. Ну що ж, час покаже, але я повторюсь: я все одно вважаю, що Китай є дуже великою екзистенційною загрозою, тому що на відміну від росіян, цей Цзіньпін якраз дуже добре розуміє, що відбувається. Інша справа, що його ставка теж мені здається, програє, але від того він стає ще більш небезпечним. І оце мене дуже сильно лякає, і ми ще поговоримо. Я думаю, про оцю візла. Я про неї постійно кажу, що насправді все, що відбувається. В плані допомоги Росії з боку Ірану, з боку Пхеньяну, тобто КНДР, це все відбувається абсолютно з поза погодженням з Китаєм. Там, де Китай не може діяти напряму, він діє через своїх, ну я хочу їх назві, міньйонів, там я там сказав про Хорті і Гітлера. Тобто, сателіт. Ну, сателіт там, називи їх будь-яким словом. Ну, побачимо. В будь-якому разі нам робити, друзі, і історію насправді зараз рухають і творять Збройні Сили України, яким побажаємо успіху. Дякую тобі дуже за розмову. Дякую. Це був Юрій Богданов, експерт з питань комунікації. Ну що ж от такий був у нас тиждень. Сподіваюсь, наступний буде ще краще, і ми все одно обов'язково переможемо. До зустрічі. Слава Україні!